Де більше, крім Закарпаття? Закарпатті, здається, більше їх, але на Тернопільщині вони просто фантастичні. Етюд замку. Замку, пташе кам'яний, вельможний пане, завойовнику, шкурвителю, приблудо, у гробницях я в скарбницях панство п'яне, але з того більше зиску не прибуде. Заподушне, і подашне, і повіконне, поцерковне, покриничне, почортівське, нині платиш подукатне, посуконне, лянськоронське, конець польське, чарторийське. Лопушиння маширує схилом яру, просто в браму пруть полки його ребелій. Селюки женуть корову з будуару, бо обжерла з гобеленів цвіт камелій. Досі в мурі світить рана від тарана, заростає чимось дуже кольоровим, ще й з герба фамільна папороть, як фана, смарагдова короговка для корови. Розікрали всю тебе, без сила брило, розтягнули всі підкови і підводи. Восени дощило, нудило і снило, черепиця, черепи і жовті води. Черепам таки сиру землицю їсти, що з весни тобі насниться, лопушане? Щось весняне, щось бездонне і нечисте, наче небо з гайдамацькими ножами. Дякую.